Доброго дня, на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Батьки учнів Требухівської загальноосвітньої школи, що в Летичівському районі, вимагають звільнити з посади директорку цього навчального закладу. За словами батька шестикласниці Богдана Коско, саме з її вини 31 серпня зі школи звільнилися четверо вчителів-предметників. Хто тепер вчитиме математики, фізики, історії та англійської їхніх дітей, батьки з'ясовували на зборах. Директорки школи Тетяни Попадюк на зібранні не було. Вона перебуває на лікарняному. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. В актовій залі Требухівської школи зібралося близько сотні батьків, діти яких тут навчають. Серед них – місцевий житель Василь Чижовка. Його донька вчиться у 3-му класі. У школі нема 6 вчителів ведучих предметів. Там фізика, історія, англійська і так далі. Дитину англійську ми водимо до вчителька, яка на пенсії. Вона проживає в селі, до неї водимо 2 рази на тиждень на репетицію. На батьківські збори прийшла і мати другокласниці Жанна Варченко. На даний момент у нас бази нуль. Якби зараз просто хтось зайшов би звище з області і провірив знання наших дітей, повірте, їх немає. Донька Богдана Коско навчається у 6-му класі. Каже, рівнем знань, який давали його дитині ті вчителі, що звільнилися, був задоволений. Свою вимогу висказати нам потрібно замінити керівника, тобто директора школи. На то є факти, що не справляється з своїми обов'язками. Тобто нема в їхньому колективі такої ладної роботи, щоб вони так дружно працювали. Вчителі покидають цю школу тільки за одної проблеми, що не можуть знайти общий язик з директором. Власне, я знаю, що спеціалісти вони хороші, ними довольні батьки, яких діти дуже давно навчаються, і вчителі, які працювали з ними, цими вчителями, що звільнилися, вони були довольні, але вони були вимушені звільнитися, тому що така тут обстановка. Директорки школи Тетяни Попадюк на зборах не було. Жінка перебуває на лікарняному. Педагоги, які нині працюють у Требухівській школі, відмовилися говорити, чому звільнилися четверо їхніх колег. Не знала про бажання вчителів піти з роботи і начальник відділу освіти Меджибузької селищної ради Ніна Остапова. Коли був попередній розподіл педагогічного навантаження у червні місяці, ніхто з цих вчителів не заявляли про те, що вони не будуть працювати. Ось виникла така ситуація, що розпочався навчальний рік і не було спеціалістів. Нині спеціалістів для цієї школи знайшли, каже Ніна Остапова. Але на сьогоднішній день ці всі вакансії закриті, тому що є вчитель математики, є сумісник, яка доїжджає з Митковецької гімназії. І є на сьогодні вчитель-сумісник з англійської мови з Меджибузької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. І також викладається і англійська мова у початкових класах. Вимогу ж батьків звільнити директора з посади, каже Ніна Остапова, розгляне спеціальна комісія. Її створять, як тільки Тетяна Попадюк вийде на роботу. Буде створена комісія, яка вивчить дане питання, яка запрацює з того часу, коли директор вийде на роботу після лікарняного. У склад цієї комісії війдуть представники батьківської громадськості, працівники відділу освіти, звісно, працівники селищної ради, це юристи. І будемо подавати клопотання до департаменту освіти Хмельницької обласної державної адміністрації, щоб за згодою нам надали можливість, щоб війшла спеціаліст департаменту освіти. Нині у Требухівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчаються 139 учнів. Тут працюють 16 учителів, половина з них зараз перебувають у декретній відпустці. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Гуманітарну допомогу з Німеччини на 800 тисяч гривень сьогодні передали Хмельницькій міській лікарні та міському територіальному центру соціального обслуговування. Це 33 багатофункціональних ліжка, наркозно-дихальний апарат, 8 візків, ходунки, 42 пари милиць та 68 комп'ютерів. Гуманітарну допомогу у Хмельницький привіз благодійний фонд Міжнародна асоціація підтримки України. Подробиці далі у випуску. Ліжка, милиці, туалетні стільці і наркозно-дихальний апарат – це гуманітарна допомога з Німеччини, яку нині у Хмельницьку міську лікарню передав представник благодійного фонду Міжнародна асоціація підтримки України Тарас Дурбак. Ми отримали від Німеччини пропозицію по цьому вантажу приблизно в кінці травня місяця. Тобто я особисто їздив в Німеччину із групою наших волонтерів, ми відбирали обладнання, ми його
збирали на склад в місті Бамберг. І на початку червня він прибув до міста Хмельницький. І по сьогодні тривав процес визнання на Мінсоцполітики та процес розмитнення гуманітарного вантажу. На весь вантаж ми отримали санітарно-гігієнічний висновок від Держспоживслужби. Власне, це нас отримання його зайняло в нас майже місяць. Хоча по закону вони нам зобов'язані були видати його до восьми робочих днів. За доставку та розмитнення гуманітарного вантажу, вартість якого 800 тисяч гривень, заплатив приватний підприємець Віктор Вікарчук. Це коштувало йому 120 тисяч гривень. Я на цей раз плачу сам особисто, і якщо це буде ініціатива поширена і нормальна, і з'являться такі самі люди, як я, чи можливо 10 людей збереться по пару тисяч, я думаю, що це можна зробити. Ми кардинально змінимо ситуацію. І чим цікаво те, що Тарас спочатку показує, що, і ми приймаємо рішення, підходить нам це чи ні. Ці ліжка – теж гуманітарна допомога з 1991 року. Нині більшості ліжок у міській лікарні понад 40 років. Хмельничанка Лариса Микитюк доглядає чоловіка після інсульту. Треба нові, тому що вони вгинаються, а так може бути краще. І немає перил, отут може будуть ще інші якісь перила, щоб було. Ну, я думаю, що персонал знає краще, як тут обновитися, щоб було пацієнтам краще. Цього року міська лікарня придбала 50 ліжок за кошти міського бюджету. 33 отримала у вигляді гуманітарної допомоги. Потрібно оновити ще близько 400 ліжок, каже головний лікар закладу Володимир Розгонюк. Ми подивилися на те, що ми отримали. Ну, я приємно здивований якістю, технічним станом і асортиментом поставленого обладнання. Ліжка прийшли з матрасами, в тому числі з протипроложними 4 матраси, що вкрай необхідно для інсультного центру, який ми вже розпочали облаштовувати. Частину гуманітарної допомоги – візки та 68 комп'ютерів – представник цього ж благодійного фонду передав у Хмельницький міський територіальний центр соцобслуговування. Техніка, що нам дозволить організувати навчання ще в одному комп'ютерному класі. Це техніка. Бажаючих на факультет університету третього віку основи володіння оргтехнікою є дуже багато. Ці візки, які приїхали, ми зразу зраділи тим, що вони такі широкі, що їх можна і для крупних людей запропонувати. Ну, стільчики туалетні – це теж така річ, яка людям покращує їхні побутові умови. От, ну, палиці теж, як ви бачите, є потреба, причому такі з підлікотнями, це досить зручніші. За 4 роки діяльності благодійний фонд «Міжнародна асоціація підтримки України» привіз гуманітарну допомогу у Хмельницький вперше. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Таке покарання загрожує працівнику одного з територіальних відділів Державної виконавчої служби області, якого вчора затримали під час одержання 15 тисяч гривень неправомірної вигоди. Зараз чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Як повідомив заступник начальника відділу прокуратури області Олег Павлик, сьогодні затриманому оголосять про підозру в одержанні хабара. Державний виконавець отримував кошти за нескладання постанови про притягнення особи до відповідальності за невиконання певних дій, які він повинен був виконувати. Він затриманий на гарячому під час отримання неправомірної вигоди в розмірі 15 тисяч гривень. На сьогоднішній день йому готується повідомлення про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу і тримання під вартою. Ярмарок сільськогосподарської продукції та техніки відбудеться у Хмельницькому. Він запланований на суботу, 15 вересня, початок о 10-й годині. За словами директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олега Омелінюка, ярмарок влаштують на території недіючого ТСЦ «Поділля». Свою продукцію покажуть сільгоспвиробники області, а техніку, з якою працюють, продемонструють близько 40 агропідприємств. Буде проходити виставка «Агроподілля-2018», представлятися буде велика кількість сільськогосподарської техніки, обладнання, автомашин, сервісне обслуговування. Також буде представлено насіння, засоби захисту, добрива,
Також буде представлено дрібне тваринництво, харчова промисловість. Буде брати участь вся область, буде брати участь не тільки вся область, буде і представники з Білорусі, будуть в нас іноземні делегації, наскільки я знаю, вже на сьогодні, з Хорватії і з Польщі. Хочемо показати, що Хмельниччина, так як Хмельниччина аграрна, ми маємо що показати, маємо чим пишатися. Хай люди їдуть, дивляться. Ми до когось їдемо, хтось до нас їде. Чогось навчаємось. В області організують вакцинацію диких тварин, зокрема лисиць, від сказу. З 14 до 25 вересня на території Хмельниччини з літаків розкидатимуть приманки зі спеціальними капсулами. Про це нам повідомив перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Олександр Садов'юк. Приманки, які містять препарат від сказу, розкидатимуть над лісами та полями, де не проводяться сільгоспроботи. Жителям області, які натрапляють на таку приманку, каже Олександр Садов'юк, не слід її чіпати чи руйнувати. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше розповімо о 19-й годині.